Hello everyone, how are you? Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі Поліглот. Сьогодні поговоримо про фразу how are you, що в перекладі означає як ти, як справи. Я нічого проти цієї фрази не маю, сама завжди її використовую, але хочу вам запропонувати декілька інших фраз, які ви можете використовувати як замінники до фрази how are you. Наприклад, how is it going? What's up? How have you been? And how are things? Ось давайте уявимо приклад. Hello. Oh, hi there. How is it going? Oh, everything is okay. Thanks. Привіт, як ти? Все чудово, дякую. Вибирайте ту фразу, яка сподобалась найбільше вам, а наступного разу наш викладач Сьюзі розкаже вам про те, як можна відповідати на ці фрази. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр Поліглот.